Полудень в Україні. На ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Четвертий російський гумконвой сьогодні в'їхав на територію України через пропускні пункти, які контролюють терористи. Одна колона вже дісталася Донецька, а інша прямує до Луганська. У Росії стверджують, що 100 вантажних автомобілів привезли для жителів Луганської та Донецької областей будматеріали, продукти харчування і медичні препарати. Але що там насправді залишається загадкою? Попри обіцянки Москви, ані українських прикордонників, ані працівників Червоного Хреста до перевірки вантажу не допустили. У будь-якому разі найімовірніше, що вантаж, як і раніше, дістанеться терористам ДНР та ЛНР. Від ранку продовжуються обстріли українських позицій на сході країни. Під вогнем Щастя і Чорнухина на Луганщині. Окупанти тричі били по Донецькому аеропорту. Зараз у районі Литовища активізувалися ворожі снайпери, повідомляють у штабі АТО. Хроніки війни в репортажі з передової. Увесь день бойовики ЛНР обстрілювали позиції силовиків у районі селищ Гірське, Золоте й Тошківка. Під щільний вогонь потрапили 31-й, 29-й і 25-й блокпости. Їх накрили градами і великокаліберними мінометами. Дуже погано вчора, з вчорашнього дня і сьогодні, от ви чуєте, ну спасу нема. Значить, як будто вони з якогось ланцюжка зірвалися, як ціпні пси і накинулися. Обстрілюють прифронтові села. Не обійшлося без втрат серед цивільного населення. Загинула щонайменше одна жінка, ще кілька людей серйозно травмовані. В Новотошковці, це вже наша територія, значить, 1-200 жінка в годах і 300 ранена у Зіно-Лисичанськ. Стріляють по жилому масиву. А в селищі Тошківка град потрапив у школу. Він знищив будівлю. Проводити заняття там уже неможливо. На момент бомбардування у школі не було ні дітей, ні вчителів, тому обійшлося без жертв. Причому місцеві жителі кажуть, ракети летіли з території, яка повністю контрольована ЛНР, в напрямку позицій силовиків. З тої сторони, відсюди не стріляють, зі сторони Лисичанська. От десь з Кіровського перекрестка. Ну, я йшов по вулиці, там, по шосейці, бачу, свистять ці снаряди. Потім дим пішов, там йде один, спросив, говорить, у школі впало на стадіоні. А потім вже після прийшли вже от це розрушення. Дітей і вчителя успіли уйти, коротше. Ага. Ну, тут люди вже прийшли, вже... З якої сторони? Впродовж усього дня бойовики знову били по Донецькому аеропорту. Спочатку пішла артподготовка на аеропорт, як звичайно. Тобто це були самохідні артилерійські установки, це був БМ-21 «Град». Вот. Після цього почалися танкові обстріли. Вот, в принципі. Після цього по ним відпрацювала наша артилерія. І, в принципі, на цьому фактично бой закінчився. Також бойовики обстрілюють позиції української армії в передмісті Донецька. Зокрема, з градів і мінометів атакували блокпости в районі села Первомайське. Одного військового поранили. Також серйозні руйнування є і в самому селі. Багато будинків розбомблені. Одна з мешканок розповіла, що тільки дивом залишилася жива. Снаряд терористів влучив прямо у сарай у дворі. Там була бензопила, бензокоса, вся утварь сільськогосподарська. Повилітали всі стекла в домі. Дочка говорила, мам, у нас такий дом, що ніхто не попаде, навіть вона попала. У військових, які перебувають поблизу аеропорту, відбулася часткова ротація. Вони окопуються і готують бліндажі до зими. Їм допомагають волонтери, привозять теплі речі й буржуйки. А командування, як жартують військові, видало тільки штани й автомати. Разом до кінця, що яке настроєння. Прийшов я сюди, щоб захищати свою землю, свою родину. І можна стояти до кінця. Тобто, зараз строїться, будується нація. І важливий період для нашої країни. Головне не зламатися. У самому Донецьку бойовики стріляли і по житлових кварталах міста, особливо в Кіровському та Київському районах. Там загинув один мирний житель і ще троє отримали поранення. Бомжами превратили. Тут нічого немає. Світа не посмотрите, поснімайте. Дома поставались, то крыши поставались, вони всі в дирках. Це все через зиму все упаде. Тому здесь нет.
Все частіше спалахують конфлікти і між різними бандами терористів. За даними РНБО, бойовики з організації «Оплот» ворогують з бійцями підрозділів «Кальмус», «Схід» і російською православною армією. Часто доходить і до перестрілок. Ольга Сас, Веніамін Трубачов, Руслан Смещук, телеканал «Інтер». Активізувалися терористи і на півдні Донецької області. Вночі вели вогонь по Миколаївці, це неподалік Волновахи. Вже зранку бойовики обстріляли Старогнатівку у Тельманівському районі. Наші кореспонденти побували у Талаківці, це селище, яке терористи двічі обстріляли з важкої артилерії, і в інших гарячих точках довкола Маріуполя. Це позиції українських військових у північному напрямку від Маріуполя. Ось ці бліндажі від противника відокремлює тільки річка. Військові кажуть, бойовики кілька днів тому відступили, але напередодні знову з'явилися на позиції. Вони вивели свою техніку бронірувану і вивезли лічний состав. Частично вернули свій лічний состав і зайшла тісніша техніка. Техніка залишила колесна. Обстріли тут не рідкість. Розриви снарядів чути постійно. Мы находимся в подразделении, которое обстреливается ежедневно. Вот. Просто меняются виды вооружения. Обстрелы идут здесь постоянно. Мариупольцы могут быть спокойны. Там, где стоит 9-й батальон, враг не пройдет. И в целом, где стоит украинская армия, никто не собирается сдавать Мариуполь, потому мы и здесь. А в іншому підрозділі є загиблі. Недалеко від Волновахи, біля села Петрівське, українські військові виявили диверсантів. Почався бій. Частину диверсантів було знищено на місці, решта відступили. Під час цього бою загинуло троє наших військовослужбовців, один отримав поранення. А ось так тепер виглядає Талаківка. В результаті обстрілу тут загинуло двоє українських військових і ще один поранений. На землі осколки града. Деякі стремлять просто посеред дороги. Є тут і снаряди, що не розірвалися. Їх іще навіть не встигли прибрати. До найближчого житлового будинку всього кілька десятків метрів. Ірина Ельницька, Людмила Горбач, Вадим Равун, телеканал «Інтер». СБУ відкрила справу проти російського актора Пореченкова за статтею створення терористичної групи чи організації і участь у ній. Актору загрожує позбавлення волі на термін від 8 до 15 років. В МВС України заявили, що Михайло Пореченков, прибувши до Донецька у складі збройної банди, особисто взяв участь в обстрілі підрозділів українських збройних сил з автоматичної зброї. Сьогодні ж слідчі звернуться до суду, щоб оголосити Пореченкова в розшук. До розшуку збираються підключити і Інтерпол. Актору вже заявив, що кадри, на яких він стріляє з кулемета, були постановочними, а набої – холостими. Центр в Борчкому залишилося обробити 0,3% голосів виборців. Однак на результат голосування це вже не вплине. Через що затримка? Запитаємо нашу Олену Центилу. Вона саме працює в ЦВК. Олено, в мене єдине запитання. Чому так довго? Доброго дня, Олю. Насправді довго через те, що не всі окружкоми передали дані в електронному вигляді в систему вибори. Не всі дані введені в систему, відтак Центр виборчком не бачить їх досі. Але продовжує працювати в режимі відкритого засідання, приймаючи протоколи з мокрими печатками. І безпосередньо ті люди, які привозять ці протоколи, зокрема з найгарячіших східних регіонів, пояснюють, чому ж вони так довго рахували, чому вони так довго вводять дані і що їм заважало працювати. Зокрема, голова дільничної комісії номер 112, це місто Рубіжне, та сама комісія, яка станом на понеділок внесла аж 0% даних в систему вибори, сьогодні пояснив, що йому заважало. Вони блокували її ще в першу неділю, коли приїхали. Ми неділю не мали проголосувати жодного рішення. Потім вони блокували і п'ятницю, і суботу. Я хотів би відзначити мужність і витримку особисто голови, заступника, інших членів комісії, які працювали на цих виборах в дуже тяжких умовах. Разом з тим, вони все ж таки змогли встановити підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер 112. Я поки що не стикався з щоб комісія працювала в таких тяжких умовах. Тому я дуже вдячний. І подібна ситуація, вона швидше правилом стала на цих виборах для, наприклад, Луганської області. Поруч зі мною пан Максим Попов, член окружної виборчої комісії з міста Сєвєродонецьк, тієї самої номер 106, яка безпосередньо теж була в списку аутсайдерів. Пане Максиме, що заважало рахувати, вносити, власне, і проводити вибори?
Ну, по-перше, я таких виборів тяжких не пам'ятаю. Я третій раз в окружній комісії. Навіть як тяжко не було підготувати вибори на президентських виборах, хоча вони так не состоялись, але підготовка була легшою. Основна причина – це непрофесійна команда членів дільничної виборчої комісії, адже територія наша граничить з зоною АТО, тому багато людей просто переїхали, багато людей відмовились, багато людей пам'ятають президентські вибори, яким просто не заплатили. Отже, довго. Не було кому працювати. Не було кому працювати. Чи були заміни в складі ОВК, як з ОВК? Заміни з ОВК були, заміни з ОВК були постійно, і якщо б не були заміни буквально два дні тому, то ми б і досі рахували, бо робота окружної комісії фактично була заблокована. Чому? Тому що, мабуть, та команда, яка була в більшості, жодного з них не було місцевого, всі були або Састаханова, або Салчевська. Мабуть, була у них установка зблокувати роботу. Вони не приймали протоколи, вони наполягали, щоб був перерахунок майже на кожній дільниці. Тому, коли їх поміняли, у нас робота пішла дуже швидко. Я нагадаю, пан Максим Попов, представник дільничної комісії номер 106 місто Сєвєродонецьк Луганської області, та сама комісія, яка була в аутсайдерах, вже привезла і здала протоколи з мокрими печатками, ЦВК їх прийняло. Сьогодні в Центрвиборчкомі чекають протоколи ще близько 70 дільниць. Ми продовжуємо слідкувати і відстежуємо підрахунок, і обов'язково в другій годині повідомимо наступні деталі. Олю. Дякуємо тобі, твоєму співрозмовнику. До зустрічі о 14-й. Олена Центила з останніми новинами із Центрвиборчкому. Сьогодні відбудеться перше засідання робочої групи зі створення парламентської коаліції. У ньому візьмуть участь по троє представників від кожної політичної сили. Про це домовились напередодні уповноваження від блоку Петра Порошенка, Народного фронту і Самопомічі. Каже, до переговорного процесу можуть долучитись і інші проєвропейські сили, які потрапили до парламенту. Як розкладається політичний пасьєнс, знають наші кореспонденти. Пристрасті вщухли, але коаліціада триває. Правда, ні в блоці Петра Порошенка, ані в Народному фронті вже не кричать, хто ж повинен формувати коаліцію. Документи обговорюють. Блок Петра Порошенка навіть громадськість покликав та просить головного відійти від квот. Немає ніяких перешкод якихось, щоб прем'єром був як представник Народного фронту, так і представник блоку Петра Порошенка. Зрештою, може бути і навіть третя особа. Як компроміс. Про що домовилися, політики мовчать. Хоча вже є кілька версій. За однією з них Яценюк буде формувати уряд під себе. Призначатиме всіх міністрів, але й відповідатиме за реформи сам. А крісло спікера парламенту запропонують Володимиру Гройсману, чинному віце-прем'єру. Є й інша версія з прізвищами та іншим принципом. На посаду спікера парламенту розглядають кілька кандидатур. Від блоку Петра Порошенка – Юрій Луценко і Володимир Гройсман. Втім, останній може знову сісти в крісло віце-прем'єра. Міністерство охорони здоров'я можуть віддати Ользі Богомолець, Мінекономіки, Віктору Пінзеннику, Міністерство соцполітики, Павлу Розенку, Міносвіти, Сергію Квіту. Народний фронт хоче керувати іншими відомствами. В Міністерстві фінансів, можливо, буде Андрій Пишний, нинішній голова Ощадбанку. Міністерство юстиції залишать за Павлом Петренком, а Мінсоцполітики – за Людмилою Денисовою. Правда, один із списку все заперечує. Павло Розенко, нинішній нардеп Ударівець, пише: все брехня, нікуди він не йде. У блоці Петра Порошенка натякають, кандидатів тасують як колоду. Одних і тих же бачать у кількох кріслах. Ви вже назвали кандидатуру Гройсмана. Крім того, я зрозуміло, що претендую на цю посаду і Арсеній Петрович Яценюк. Також, безумовно, зрозуміло, що і є декілька кандидатур на посаду спікера парламенту. Так що, але давайте ми просто не будемо забігати наперед. Уроки всі вивчені всіма сторонами, тому ніякої війни, ніякої коаліціади до останнього депутата не буде. Очевидно одне, що якщо буде прем'єр від Народного фронту, то спікер буде від блоку Петра Порошенка. Тобто тут, як кажуть, двох випадків бути не може. Для Народного фронту і для Яценюка на сьогоднішній момент найголовніше прем'єрський портфель. Якщо він збереже прем'єрське, то усім іншим Народний фронт, по ідеї, може пожертвувати. Втім, є крісла, які віддавати не хочеться. Хто очолить Міністерство внутрішніх справ? За нього особливі торги. Народний фронт відкрито заявив, що його цікавить силовий блок.
Однако, с другой стороны, президент отдать силовой блок просто так не может. Это могут появиться комбаты. То есть, если и дальше, скажем так, проблемы политические, экономические, социальные будут усугубляться, может быть, как бы появление человека с ружьем, матроса-железняка, который скажет: «Караул устал, господа, прошу освободить помещение». И в этих условиях отдавать на сторону силовой ресурс, ну, по меньшей мере, и со стороны президента было бы неразумно. Крім того, довго будуть розігрувати посаду міністра енергетики і всі економічні фінансові кабінети та силові структури, ті, які впливають на політичну ситуацію в країні. В Народному фронті тиша, і будівлю Кабміну не використовують для презентації і не кажуть, де і кого пропонують. У «Батьківщини» повідомили, про коаліцію говорили, і все пройшло конструктивно. Інші теж чекають, коли їх покличуть за стіл переговорів і що для них там залишиться. Ігор Цуркан, Катерина Лисенко, Валентин Бєліч, новини телеканал «Інтер». Газ цієї зими в нас буде. Україна, ЄС і Росія домовились щодо його поставок. До нового року Україна отримуватиме паливо по 378 доларів за тисячу кубометрів, а з січня до кінця березня по 365. Також ще цього року Україна має погасити більшу частину свого боргу перед Росією. Це 3 мільярди 100 мільйонів доларів. Перший транш Київ має виплатити Газпрому вже найближчими днями. Одразу ж після цього російська сторона обіцяє відновити поставки газу до України. Голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу вже висловив надію, що всі сторони виконуватимуть свою частину угоди. Ці рішення, які ми прийняли на сьогоднішній день, забезпечать як енергетичну безпеку України, так і забезпечать безпечний транзит газу до країн Європейського Союзу. МЗС України надіслало протест до Міжнародної федерації футболу. Дипломати поскаржились на відеоролик, який презентує емблему Чемпіонату світу з футболу 2018 у Росії. На відео анексований Крим – частина Росії. ФІФА розмістила цей ролик на своєму офіційному сайті, але згодом перепросила перед Федерацією футболу України, а відео видалили з сервісу YouTube. Українські дипломати нагадали футбольним функціонерам, що анексія Криму – це грубе порушення міжнародного права і українського законодавства. Ті вибачилися, мовляв, ролик замовили у росіян і не звернули увагу на їхні маніпуляції з картою світу. Діти пасажирів малайзійського «Боїнга», яке збили терористи на Донбасі, подали позов до суду на владу Малайзії і на авіакомпанію. Неповнолітні позивачі вважають, що авіаперевізник порушив умови контракту. Їхні батьки не дісталися місця призначення. Адвокати підлітків заявили, що родини загиблих вимагатимуть фінансової компенсації, проте її розміру ще не визначили. Нагадаю, на борту лайнера, який збили бойовики, було 298 людей. Усі вони загинули. Ми хочемо отримати відповіді. Потрібно знайти винного, того, хто понесе відповідальність. Хочемо, щоб люди знали, що сталося насправді. Сподіваюся, завдяки цим справам ми почуємо відповіді на ці питання. В Україні стартувала донорська естафета Red Donor Challenge. Її принцип такий самий, як і у Крижаної. Все задля доброї справи. Кожен учасник може поділитися своєю кров'ю заради життя наших воїнів, що лежать у столичному військовому госпіталі, а лікарі кинути виклик своїм колегам з іншого міста України. Скільки крові вдалося зібрати у перший день акції, розкаже Альона Завора. Першими учасниками Red Donor Challenge стали жителі Баришівки. Вже з самого ранку лікарні ніде проштовхнутися. Бажаючих підтримати військових із зони АТО десятки. Пожежники, рятувальники, міліціонери, студенти, пенсіонери та просто небайдужі. Отут, прямо біля входу, аналіз на групу крові. Газей перша. У вас теж перша. В кабінеті поруч вимірюють артеріальний тиск. 155 на 100. Скільки? 155 на 100. Його можна здавати. За перші дві години медики взяли кров у майже півсотні донорів. Один з ініціаторів та засновників акції, місцевий лікар Галина Миколаївна, не приховує задоволення. Зазвичай 30 донорів, ну 40 максимально, планові донори. А тут дійсно люди відгукнулися. Хотілося допомогти хлопцям, які, правда, потребують частинку людської теплоти, доброти. І як медик я розумію, що біоматеріал не купиш в магазині, на базарі. Його ніхто не привезе нам за кордону. Наразі Київський військовий госпіталь потребує першої, другої та третьої груп. Саме такі донори і були в пріоритеті. Працюємо кулачком. Сили зжали, розжали, не спіши. Як ви себе чувствуєте? Чудово.
Забором займаються столичні медики. Сюди, у Баришівку, вони привезли все необхідне – обладнання та матеріали. Процедура безпечна і надійна, запевняють лікарі. У нас всі системи, які ми проводимо забор крові, вони всі одноразові. І повторних використання, в принципі, навіть нереально. Щоб люди, скажімо, не переживали, які там, деякі переживають, і говорять, що їх заразили, коли вони брали кров. Цей варіант просто неможливий. Прежде всього, скажімо, чим переливати кров, то в будь-якому випадку кров вся обслідується на маркері гепатита, ВІЧ і сифіліс. Тобто не обслідувана кров, вона не може бути перелита кому-небудь. Військовий Олександр здає кров для бійців друге. У нього на сході воює чимало знайомих. Щоправда, хтось вже повернувся додому і не без поранень. А дехто тільки туди збирається. Скільки я знаю, що від втрати крові у нас самі великі втрати йдуть. Звичайно, що ми переживаємо за них, дуже переживаємо за хлопців. Тут же, на місці, після доброї справи, волонтери пропонують усім учасникам естафети відновити сили. Солодкий чай, бутерброди, печиво, за бажанням червоне вино. На виході з лікарні грає оркестр. Музиканти прийшли самі, без запрошення, аби підтримати та підняти настрій. Медики Баришівки разом з волонтерами та виїзною бригадою Центру крові Збройних сил України прийняли донорську естафету і передають її Борисполю. Коли саме там можна буде здати кров для наших військових, поки невідомо, але точно не раніше, ніж за тиждень. Адже на організацію у Баришівці пішов майже місяць. За день вдалося зібрати майже 30 літрів крові. І вже сьогодні, запевняють лікарі, її розподілять по групах, обстежать і доправлять у військовий госпіталь. Альона Завора, Сергій Ведмід, новини телеканал Інтер, Київська область. Життя 242 пацієнтів Харківського нефрологічного центру на волосині. У лікарні закінчилися препарати для проведення гемодіалізу. Без цієї процедури не можуть жити люди, в яких відмовили нирки. Проблема з фінансуванням почалася ще в березні, коли виріс курс євро. Постачальника за давню звичку привозили препарати в борг, але тепер відмовляються. Життєво необхідних ліків залишилося на один тиждень. Моя красавиця. Каті 25. Вона закінчує фармацевтичний, отримує другу вищу освіту, танцює сальсу і мріє. Посмотрети мир, дуже мечтаю побувати в Прагі і в Італії. Від ровесниць Катя відрізняється тільки одним – у неї ниркова недостатність. Уже 10 років дівчина живе тільки завдяки процедурі гемодіалізу. За один сеанс апарат проганяє і чистить кров пацієнта кілька разів. Коштує це близько 80 євро за один раз, а це потрібно тричі на тиждень. Це близько 1000 євро на місяць. Така сума не по кишені жодному із 242 пацієнтів Харківського нефрологічного центру. А безкоштовні препарати від держави тут закінчуються. Гроші на гемодіаліз не виділяють із весни. Увесь цей час лікарі вмовляли постачальників давати ліки в борг, але він уже становить 11 мільйонів гривень. Пацієнти з жахом думають, що з ними буде далі. Наливаються ноги, сустави. Все наливається, робляться як би колодки такі. Ну, наливається тіло. Тому що вещества тоді накаплюються, блокується серце. Наступає інтоксикація, повищається рівень калію і азотистих шлаків в крові. І з'являються симптоми інтоксикації. Тошноти, рвоти, головні болі, повищається артеріальне давлення. Директор центру хапається за голову. Пороги обласного управління Мінохорони здоров'я оббиває вже півроку. Там відповідь одна – Київ не дає грошей. У нас сьогодні остання неділя розходних матеріалів, які у нас маються. Сьогодні поставщик пішов на зустрічу, пообіцяв завтра нам ще на неділю дати розходних матеріалів. В обладміністрації про гемодіаліз говорять неохоче. Мовляв, бюджетних коштів не вистачило, бо курс євро злетів, а препарати імпортні. До того ж, пацієнтів додалося. 30 людей із зони АТО, лікування яких Київ не фінансує. Серед них і ці жінки. Що ж ми тоді будемо робити? Умирати, яму тирити. Централізовано вивозили в Дніпропетровськ. Ну, там теж ж немає діалізаторів, теж больні страдають. Нас вже умерло 4 чоловіка.
В уряді хворих начебто почули і кошти терміново знайшли. Для вирішення проблеми Кабмін виділив із державного резерву понад 10 мільйонів гривень. За підрахунками чиновників, цього має вистачити на півроку для 135 пацієнтів у 4 областях. Тоді, як лише в Харківській, 242 людей потребують гемодіалізу. Ірина Ільницька, Лідія Калініна, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. І на цьому я прощаюсь до 14-ї. Дякую за увагу і легкої вам п'ятниці.